Українці вже звикли до антирекордів. 21 липня кількість хворих на COVID-19 в Україні перевищила 60 тисяч. У МОЗ зазначають, таке зростання в тому числі пов'язане із послабленням карантину. Відповідно, люди стали менше дотримуватися маскового режиму, соціальної дистанції і, як наслідок, більше хворіти на COVID-19. Харківщина не є винятком і котрий тиждень поспіль демонструє невтішну статистику. Подробиці в сюжеті. На Харківщині, за даними обласного лабораторного центру, за останню добу виявлено майже 50 нових випадків захворювання на COVID-19. Загалом у регіоні понад 3 тисячі людей було інфіковано на коронавірус. Більше 100 померло. Чи дотримуються харків'яни карантинних заходів, перевіряла наша знімальна група. І в магазини, і в банки в масках, тільки на вулиці без маски. Понятно, що треба самому себе беречь. Дезінфіцирувати руки, мить постійно. В громадському транспорті більшість пасажирів дотримуються карантинних заходів і не нехтують масками. Проте на вулицях та на зупинках ситуація інша. Я от вийшов на вулицю погуляти, покурити, бачите, я ж не працюю в даний момент. Звісно, маска вон висить, обратіть увагу. От зараз поїдуть і люди зайдуть, і я зайду. Впереді мене нікого немає на півтора метра. Звісно, от видите, вона у мене. Сьогодні користувачів соціальної мережі сколихнув пост, який оприлюднили і міські телеграм-канали. В повідомленні вказано, що пацієнт з підозрою на коронавірус більше 3 годин чекав на швидку. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктора Забашти, такого не може бути. Тут бригади, так, і ми кажемо, що бригада вільна годину 35, наприклад, бачите. Є бригади, ну ця вільна тут стоїть 45, а вільна 17 хвилин. Далі йдемо 109-та бригада, вільна 13 хвилин. Просто вам зараз скажу про те, що весь час є вільні бригади. Директор Центру екстреної медичної допомоги радить в першу чергу звертатись до сімейного лікаря. Якщо його немає, звертатись на гарячу лінію 103. Там оператор з'ясовує, чим звертається людина і визначає, чи потрібна їй шпиталізація. Коли приймається виклик від хворого чи його родичів, задається цілий ряд питань, на які повинні відповісти для того, щоб з'ясувати ступень захисту бригади. Це і температура, і задишка, і анамнестичні якісь відомості, і контакти. Пояснюю, в більшості випадків на виклики по COVID-19 виїжджають спеціальні медичні бригади, де лікарі одягнуті в захисні костюми, рукавички, а на обличчі обов'язковий респіратор та захисні окуляри. Однак Віктор Забашта не виключає, що може виїхати і звичайна бригада. На сьогодні визначено 24 бригади, які повинні займатися саме цією патологією, і це 8 бригад по місту і 16 по області. Звичайно, будь-яка бригада може опинитися не в місці події або бути задіяна, вони всі мають індивідуальні засоби захисту. Зі свого боку, поліцейські проводять рейди і перевіряють дотримання карантину у громадських місцях, зокрема в розважальних закладах, які мають закриватися о 23-й годині. Як виявилось, карантинних рекомендацій дотримуються не всі. 17 липня по 21 липня пройшли нічні рейди, проводились працівниками територіальних відділів поліції міста та області. Перевірено протягом цього часу близько 300 закладів, серед них виявлено, в них виявлено 11 порушень, ну, тобто 11 закладів різних, там кафе, ресторани були відкриті після 23-ї години. Зокрема, в ніч на 21 липня співробітники поліції перевірили майже 60 закладів відпочинку, в одному з яких виявили порушення. Кафе на проспекті Тракторобудівників працювало після 11-ї години ночі. Раніше правоохоронці зафіксували порушення карантину в клубі «Панорама Лаунж». Олена Верокомська, Євген Серіков, вечірні новини.